Досвідчений медик, військовий капелан, багатодітний батько, запоріжець Валерій Троян загинув, захищаючи країну на Херсонському напрямку на початку жовтня. Хтось сказав, що тільки сильна людина може сміятися над собою. Він мог собі це дозволити. Валерій Троян відслужив 2 роки в АТО медбратом. Цієї весни, коли російські регулярні війська вторглися на територію України, як багатодітний батько міг разом із сім'єю виїхати за кордон. Але відправився на передову за другим контрактом. Радів, що став до лав морської піхоти. Працював за фахом, лікував бійців фізично і морально, розповідають друзі. У 2014 році підрозділи за капеланів навіть змагалися, до кого поїде капелан. Бо це був як такий, не дуже християнське слово, але як талісман. Бо де були капелани, там менше випивали хлопці, там менше було обстрілів. Чому? Тому що капелани молилися. Допомога, жарт, обійми. Це була настільки відверта людина, ну, без другого дна. Людина, яка не шукала свого. Про веселу вдачу Валерія, його невгамовну життєву енергію скайпом Суспільному розповіла його вдова Світлана. Зараз вона з 4 дітьми перебуває за кордоном. Никогда у него не было депрессии, каких-то там состояний унылых и так далее. Во всем он видел какой-то знак Бога, знак свыше, очень позитивный знак. То есть он всегда понимал, что вера его вдохновляет очень сильно. И он всегда понимал, что какие-то сложности, если и приходят в жизнь, то с ними можно справиться. Тепер треба наново вчитися жити, каже Світлана. Діти виросли хорошими. І я уверена, що це благодаря тому, що отець дуже багато посвящав времени своїм дітям. Мені зараз дуже трудно, це дуже тяжкий для мене життєвий період. Я пытаюсь строить какие-то планы. Пытаюсь, но пока что мне трудно даже сосредоточиться на них. На сегодняшний день я стараюсь думать больше о том, что дать детям. И пока больше ничего не могу решить, потому что не понимаю, как жить дальше пока. Валерій загинув 4 жовтня під час несення служби на Херсонському напрямку внаслідок нічного обстрілу ворогом місця дислокації їхньої військової частини. Підрозділ ушов виконувати завдання, і вони чекали. Він помолився за хлопців і каже: не переживайте, всі з вас вернуться живими, здоровими додому. Всі з вас повернуться. По-моєму, ще 3 було, крім нього. І прилетіло. Хлопці живі, Оля ушов. Пам'ять про світлу людину, яка стала на захист батьківщини і віддала своє життя, назавжди залишиться у серцях тих, хто його знав, розповіли друзі Валерія Трояна. Поки є такі люди, які здатні покласти своє життя продовжується. Є країна, є майбутнє. Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.